Це Лука. Сьогодні малому виповнився рік. Волонтер номер один, так? Да? Так. Ну все, він вже хоче до іграшок. Лучанка Катерина Семенюк народила сина торік, 24 лютого, об 11 ранку. Ми дуже очікували цю дитинку. Тому, коли 24 лютого сталося, ви знаєте, як вагітних часом буває таке безсоння, і я все чула. І тоді я відчула, трошки мене тягнуло в спині. Я набрала мого лікаря, порадила мені їхати в Ліпінську лікарню. Я говорю, тобі потрібна якась допомога? Вона каже, ні, ти їдь, збирайся з нашими волонтерами, тому що я пастор церкви, і ми розуміли, що за нами стоїть більше, як 200 людей, лише людей, які відвідують нашу церкву. Вона поїхала сама, я поїхав сюди. Вона говорить, ти вже вільний? Я говорю, ну більш-менш в чому питання. Ну я народжую, приїжджай. Я говорю, взагалі не вчасно, але це вчасно було. Сина Катерина народила за допомогою кесарового розтину. Після пологів, каже, цілу ніч разом з іншими пацієнтами лікарні перебували в підвальному приміщенні. Було багато людей з різних відділень, так як це районна лікарня, там були не тільки породілля. Був такий випадок, що я згадала, ми спустилися в бункер, і медсестра підійшла до мене і сказала, що там є ще одна жінка породілля, яка народила буквально там півгодини чи годину до того, як ми спустились в бункер, і відповідно вона ще не готова до годування дитини. У разі, чи ти зможеш годувати дитину. Мені щось так згадалися всі ці книжки про Другу світову війну, коли матеря забирали і годували інших дітей. Там була жінка, і вона дякувала мені, але не довелося. У Сергія та Катерини п'ятеро дітей, двоє з них прийомні, каже батько. Найстарші наші прийомні дочці 26 років, потім у нас йде Олена, наша біологічна дочка, 14 років, Давід, наш усиновлений син, йому 12 років, Елізабет, їй 7 років недавно виповнилось, Лукасу 24 лютого, дата 1 рік. Коли Катя їхала в лікарню, залишалися вдома саме Давид, Беті, Олена троє. Я повернулася до своєї 13-річної дочки, і я сказала, Оленка, мама має їхати, тато має, ми маємо їхати, ми маємо попіклуватися за дитиною, яка за Лукаса, за Луку, а ти маєш попіклуватися за молодших дітей. Вона дуже сильно плакала, і це її дещо травмувало, і мене також. Катерина та Сергій з перших днів повномасштабної війни допомагають вимушеним переселенцям та тим, хто цього потребує. Жінка говорить, разом з нею у волонтерському центрі завжди наймолодший син. Тут є навіть куточок ігрушками, і він постійно оновлює свій асортимент ігрушок. Чернігів наш, коли він був в таким неприємному колечку, і ми через ріку доставляли на човнах дитячу їжу, медикаменти найбільше. Звідси люди отримують допомогу. Припустимо, якщо людина приїжджає з окупованої території, чи вона евакуювалася. Вони приходять сюди, тут є група, велика група волонтерів. Катерина розповідає, жодного разу за час повномасштабної війни разом з дітьми з України не виїжджала. Майбутнє родини бачить тут. Гучних святкувань Семенюки сьогодні не планують. У нас буде, напевно, сімейне таке свято для того, щоб навчити дітей, що ми святкуємо все-таки життя в цей день. Тому для нас перше, що народилося світло, цей день темряви. Для мене його життя це символічно, це про просто, що Україна буде жити. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.